кажучи, я всіх вітаю з тим, що ви зібралися. Мене звати Євген, і я із КПІ викладач, одночасно один із команди, яка розробляє наноспутники в Україні. От, власне кажучи, загалом по стереотипам, по різним уявленням, ми звикли, що супутники – це щось надзвичайно велике, важке, дороге. І, в принципі, десь року так, до 2005-го, воно так і було. От візьмемо стандартний телевізійний супутник. Маса від 500 кг до 2,5 тонн. Роблять його, як правило, кілька років. Тобто роблять, тестують. Потім ще достатньо проблематичний запуск, тому що супутнику треба знайти місце. Тобто я веду до того, що для людей чи організацій, у яких трохи обмежені ресурси, там є фінансові, до нещодавнього часу просто космічна сфера була недоступна. Але от внаслідок того, що в нас розвивається техніка, то з'явилася технічна можливість робити невеличкі достатні супутники, от як показано на слайді. Їх називають наносупутники. Так, вони простіші, ніж їхні, скажімо так, великі побратими, але при тому мають весь набір систем, які не підняли супутника. Тобто вони можуть орієнтуватися в просторі, тобто крутитися самі відносно себе. І вони можуть передавати, приймати дані з землі. І також там може бути встановлено різне обладнання, зокрема там камери, можливо, якісь сенсори і так далі. Якраз у 2005 рік десь це була поява кількох наносупутників, це були європейські країни, зараз не пригадаю вже які. І в КПІ тоді просто проминула думка, а чому б і нам не спробувати це зробити? Як результат, там трошки допомогло Міносвіти, і була створена от перша команда, яка мала цей супутник зробити. А перший блин, як ви знаєте, трошечки комом іде, тобто там були зроблені на окремих факультетах якісь плати, це все не стикувалося. Загалом команда була перебрана після того, і другий раз вже вийшло краще. Але от уявімо собі, от команда, в якої досвіду взагалі нуль, тобто ніхто ніколи не працював чимось космічним. Ніхто нічого не знає. Тобто ми, по суті, починали мислити по шляху радіолюбителей. Тобто ми зібрали окремі плати, як ми просто уявляли, як це має бути. Виявилося, що в нас є навіть розпорядження вакуумна камера в інституті, яку ми почали дуже активно опробовувати для того, щоб це все тестувати. І врешті-решт, аж вже в 2012 році, ми зробили свій перший наносупутник. Назвали його Політан-1, відповідно від слова політех. І він зображений, власне, на слайді. Потім, у 2013 році, він був виведений на орбіту. Був виведений на орбіту російською ракетою. До речі, якщо говорити про вивід на орбіту, то ці такі маленькі супутники, вони мають величезну перевагу. Космос, як правило, вводяться достатньо великі вантажі, тобто стандартна ситуація на зараз. Є ракета, яка, припустимо, піднімає 6,5 тонн. Відповідно, туди навантажує 6,5 тонн різних речей. Але лишаються такі невеличкі комірки, там об'ємом кілька кубічних дециметрів. І от такі комірки, супутники, прекрасно стають. Відповідно, за цього значно здешевлюється вартість їх запуску, тому що вони, по суті, запускаються попутно. Крім того, враховуючи появу таких супутників, був запропонований формат CubeSat, де розмір сторони супутника завжди кратний 10 см. Відповідно, під них розробили стандартні пускові контейнери, що теж значно здешевило сам запуск виведення на орбіту. Які розміри? Кожна сторона кратна 10 см. Тобто саме менше, це як у нас був так званий One Unit, це 10 на 10 на 10 сантиметрів. Власне кажучи, плати для супутника теж були достатньо маленького розміру. Ви бачите їх, те, щоб вмістити в цей об'єм. Основною ціллю цього супутника було, в першу чергу, показати просто, що ми можемо, що Україна може навіть зробити щось подібне і запустити. Другою ціллю
було протестувати перший в світі приймач космічного використання, який міг приймати одночасно і GPS, і ГЛОНАСС. І, до речі, честь і хвала, зроблений він був в Україні. Ну, здавалось би, от зараз у вас такий може бути подив. От у нас телефони активно, ну, нормально цілком приймають і GPS, і ГЛОНАСС одночасно, і приймали раніше. Що тут нового? Але, от, думаю, ви знаєте, що супутники рухаються достатньо швидко. Зокрема, для того, щоб супутник міг втримуватися на орбіті, він має мати деяку швидкість, яка називається першою космічною швидкістю. І це, перепрошую, не багато, не мало, 8 км в секунду. Просто для розуміння, такий супутник з такою швидкістю пролетить весь Київ десь секунди за 3. Відповідно, якщо ви візьмете приймач для мобільного телефону GPS-ГЛОНАСС, ну або будь-який серійний китайський, який робиться, він з такою швидкістю просто не буде працювати. Тому для космічного сегменту треба просто розробляти щось абсолютно інше. Крім того, якщо от взяти положення супутників, то при положенні об'єкта на Землі і в космосі, ну, воно кажучи, параметри тріангуляції, тобто визначення положення самого себе по там, різним GPS-супутникам, вони трохи відрізняються. І це теж ну, вимагало робити по-іншому. Також маємо ще одне обмеження. Будь-яких, ну, було прийнято законодавчо, що усі GPS-приймачі цивільного використання мають відключатися на висоті десь 15 кілометрів. Зроблено відповідно для того, щоб там, ну, запобігти різним нехорошим ситуаціям, типу терактів і так далі. І це також було одною з складнощів, тому що у приймачі, який ми ставили, було дві прошивки. Одна з обмеженням, інша, яка вже ну, зашивалася безпосередньо перед запуском супутника, у ній це обмеження вже було знято. Хоча от з приводу обмеження, ви знаєте, ну, десь півроку тому в Росії просто любителі зібрали аеростат, який піднімався там на висоту, здається, кілометрів 25. І там було два GPS-приймача. І перший GPS-приймач, як і треба, відключився на висоті 15 кілометрів. Вони це все списали на температуру, що відключився від морозу. Ну, можливо, просто не знали цього факту. А другий, абсолютно копійний приймач з Аліекспреса, прекрасно працював навіть на висоті там, 20 з гаком кілометрів. Тобто, просто приходимо до того, що закони законами, а китайці все одно своє роблять. І, відповідно, запустивши цей супутник теж, ну, звісно ж, там було багатенько достатньо проблем своїх, які доводилося вирішувати. Тобто, ну, параметри орбіти задавати, але ну, це вже деталі. Ми ну, отримали достатньо цікавий досвід. Також було дуже багато цікавих, незвичних речей під час його власне розробки. Тут у вас на слайді показані термовакуумні тести. Тобто, ні, ви ж класно. Окей. От це в нас термовакуумна камера, яку поміщається супутник. У нас, ну, коли супутник в космосі, основні два фактори, які відмінні від Землі, ну, навіть не два більше. По-перше, відсутність гравітації. Ну, на Землі, як-не-як, ми її зімітувати не зможемо. А потім те, що вакуум зімітувати можемо. І чорнота космічного простору. Тобто те, що будь-яке, будь-що, що випромінюється супутником, не приходить назад. Поясню трошки по-іншому. От дуже часто кажуть, що в космосі надзвичайно низька температура, там мінус 200 з чимось градусів. Це на... Там молекул, просто концентрація молекул мала. Так, це твердження, воно не є коректним, тому що в космосі, в принципі, немає температури, по суті, тому що там немає теплообміну, тобто температури навколишнє середовище там немає. Відповідно, вся теплова енергія там передається просто через випромінювання. Якщо ми знаходимося в приміщенні, то ми відчуваємо тепло ну, через те, що температура, повітря має якусь температуру, то там цього немає. І відповідно у вакуумній камері стоїть така ось річ, яка називається кріоекран, яку заливається рідкий азот. І відповідно таким чином утворюється така собі ізоляція від зовнішнього середовища. Тому що ну, зверху одягається кожух. Якщо б цього кріоекрану не було, то кожух нагріти до кімнатної температури. І кожух цією кімнатною температурою нам би підігрівав супутник. І це вже були б умови космосу, умови, звісно, невідомо чого. Тому отак от.
Далі, будь ласка. Власне кажучи, я розказував про пускові контейнери для супутників такого малого формату, і виглядають вони приблизно ось так ось. Тобто, як правило, це такий великий відсік, в якому там 4 або 6, ну, або 2 шахти, які просто супутники вставляються один за одним. Між ними стоять пружини. Відповідно, коли ракетоносій виходить в ту точку космосу, де їх вже треба вивезти, то автоматика відкриває дверцята, і пружини просто виштовхують супутники. Причому в космосі є така проблема, що супутник треба виштовхнути не тільки, щоб він зайняв правильну орбіту, а виштовхнути так, щоб його при цьому не розкрутити. Тому що якщо супутник буде обертатися, ну, з достатньо високою частотою, достатньо швидко, то потім треба буде системою орієнтації цього супутника працювати, щоб його стабілізувати, тобто, повно кажучи, закрутити назад. Система орієнтації представляє в таких супутниках, як правило, просто котушки, які взаємодіють з магнітним полем Землі. Тобто взаємодія там дуже слабка, і тому для того, щоб зупинити цей розкручений супутник, треба достатньо багато часу і енергії. Але саме найгірший момент цієї ситуації полягає в тому, що якщо супутник буде надто сильно закручений, то електроніка може навіть вже не змогти його зупинити. Далі, будь ласка. Власне кажучи, далі ці от великі ящики, контейнери з супутниками вже встановлюються в ракетоносій. Ну, ось ви бачите, одне з цих кілець вантажних ракетоносія. І вже безпосередньо ближче до місця запуску встановлюються ці от контейнери. Зокрема, саме вставляли ми супутники в контейнери в Нідерландах, а оцей запуск вже проводився, не запуск, а ця збірка проводилася в Росії. Далі, будь ласка. Взагалі, з цими супутниками маленькими дуже люблять спілкуватися, точніше, в основному приймати їх аматори. І параметри радіоканалу робляться, як правило, не такими, щоб аматор, радіолюбитель, маючи прийом-передавач відносно дорогий, міг прийняти супутник. Навіть зараз одна з американських, англійських компаній почала випускати просто такі невеличкі USB-приймачі. Називається SwissCube. Виходить, його просто достатньо включити в USB-порт, до нього підключити зовнішню антенну більш-менш адекватно, і можна просто приймати значну частину із цих супутників, включаючи наші. Свіскуб. Приймач. Відповідно, логічно, що є загальна база даних польоту цих наносупутників, в яких є траєкторії польоту, в яких є частоти, там типи модуляції, тобто способи кодування інформації в радіосигнал і так далі. І є просто програмне забезпечення, яке дозволяє їх відслідковувати в режимі реального часу. Ну і саме цікаве, що ми, наземці так професіонали вже якоюсь мірою, використовуємо точно те ж саме програмне забезпечення, що і прості радіолюбителі. Так от. Ще цікавий момент в тому, що супутник, знаходячись на висоті в 600 кілометрів, він видимий для радіозв'язку лише там кілька разів по 10 хвилин на добу. Ну і це, знаєте, це теж накладає достатньо серйозні обмеження. Тобто ці сеанси, як правило, плануються. Тобто ми так приблизно розплановуємо, що ми маємо зробити на цей сеанс, яку інформацію вичитати, яку передати. Ну і щоб вкластися в 10 хвилин. Далі, будь ласка. Після успіху з першим супутником було вирішено зробити другий. Тим більше, вже і з'явилася досить цікава міжнародна тематика, до якої, воно кажучи, його можна було залучити. Виходить, що теж десь близько 2010 року в Європі видали достатньо серйозний грант на те, щоб дослідити параметри верхніх шарів атмосфери. І дослідити в першу чергу на концентрацію атомарного кисню і створити карту його розподілу. Здавалось би, навіщо це треба, там той атомарний кисень на висотах 300 км. Але справа ось чому.
Якщо ви пригадаєте хімію, то кисень – це один з достатньо хімічно активних елементів. А тепер уявіть сюди, якщо одиночні молекули кисню просто врізаються в обшивку якогось апарату на швидкості 8 км в секунду. Само собою, якщо обшивка там може реагувати хоч трошки хімічно, вона з ними реагує. І ця обшивка, вона просто трухлявіє. І насправді це достатньо серйозною проблемою для низьколітаючих апаратів. І тому в Європі була така виникла ідея, щоб створити загальну карту розповсюдження оцього атомарного кисню. І, власне, для цього був створений проект B-50. Це мали бути 50 супутників з самих різних країн світу, на кожному з яких був встановлений датчик, який вимірював концентрацію атомарного кисню на орбіті супутника. Ці супутники мали там 2 роки літати, ну, в кращому випадку, звісно. І після того ці всі дані об'єднувалися, створювалася глобальна карта. Власне, і ми прийняли участь у цьому проєкті вже у другому супутнику. От, ви, думаю, можливо, маєте якесь уявлення про лабораторії. І ці уявлення в супутниках, вони достатньо серйозно продовжуються, тому що от фінальна перевірка, збірка супутників має проводитись в так званій чистій кімнаті, клінруму. І от, бачите, приклад такої чистої кімнати. Тобто це обов'язкові просто спеціальні пов'язки на голову, це обов'язкові бахіли, це обов'язково також спеціальний одяг. Я вам скажу більше, ноутбук, який я вважав чистим, перед тим, як знайти в нідерландську цю клінрум, мені пилососили хвилин 25. І там такі вимоги до чистоти, що вони просто пилососять, чи час від часу питали, do you really want to take this? Ви дійсно хочете це взяти? Чи воно вам дійсно треба? Дивіться, будь ласка. Власне кажучи, ну, всі ми знаємо, що сталося в 2014 році з політикою, і з-за того плани по запуску супутників були дуже різко змінені. І було прийнято рішення запускати їх з Міжнародної космічної станції. Звісно, виникло багато нюансів, проблем, тому що, умовно кажучи, все перелаштовувати доводилося просто по ходу, і це була атака, по суті, так. І для цього придумали спеціальні маніпулятори, ось ви бачите, така собі рука, яка бере ящики з наносупутниками, виставляє правильне положення, і після цього спрацьовують механізми, які відкривають самі затвори, і супутники виходять. Здавалося б, чого так складно, тому що от я просто з ким не говорю, ну, знаєте, я там розповідаю з друзям, знайомим про це все діло. І от всіх одне питання, а чому просто космонавти не можуть вийти в відкритий космос і їх запустити рукою? От ваші думки? Добре. Тому що вони, без питання там вже. Без скафандрів вміють? Ну, само собою скафандр. На МКС вони регулярно роблять виходи в космос. Чого вони не можуть просто рукою закинути? Ну, якщо не можуть, ну, вона ж взаємодія. Вийти нормально. По-друге, він не має розкрутитися. По-третє, гравітація між двома. Чоловік не може точно запустити супутник туди-туди. Якщо, наприклад, з приводу розкручення, от як ви казали, то це ще можна там всередині МКС потренуватися, щоб правильно його кинути, то задати правильну орбіту рукою, ну це, м'яко кажучи, проблематично. Є компромісний варіант. Який? Може вийти з установкою, яка чітко орієнтована, що з наводкою, ну, по напрямку, і з конкретним силою використання. Ну, установку цю людина має тримати, чи вона буде якось закріплена, чи як? Ну, типу того, так. Ну, от, не прямо рукою кидати, як гранату, а десь так. Ну просто от, уявіть собі, скафандр типово важить кілограм 200. Тобто пересуватися в ньому, ну, просто дивився багато циклів, там, ну, трансляцій з МКС, це ще те задоволення і ще та зручність. Тобто от, уявіть собі, ще в скафандрі, ще виставити хоч цю
систему для запуску. Взагалом тяжко досить. Хоча я не виключаю, що можна. Але, ну, вирішили не ризикувати. І просто зробивши цю руку, вони як роблять? Рука тримає контейнери пускові. Далі вся космічна станція розвертається в правильному напрямку. І от коли станція сама повернулася, то відкривається затвор і супутник випускається. Так, будь ласка. Власне, запустивши два супутники, встановивши зв'язок із ними, ми подумали, ну, що вони продовжувати далі. І зараз розробляються ще три супутники. Відповідно, це третій супутник, ну, на яким зараз активна робота, де він вже матиме на борту фото-відеокамеру. Тобто, по суті, це супутник для того, щоб робити космічні знімки Землі. Четвертий супутник, він призначений буде для гравітаційних досліджень. Суть його полягає в тому. От, підніміть, будь ласка, руку, хто з вас знає, як працює GPS? Ну, я примірно так знаю. Окей, тоді краще розповім. У нас є дуже багато супутників, як дуже багато, кілька десятків, які знаходяться навколо Землі і абсолютно синхронно відсилають сигнали точного часу. Тобто на кожному з них встановлений атомний годинник, і точність там, ну, просто дуже висока. Відповідно, після відсилання точного часу кожен з них відсилає свій ідентифікатор, по якому там можна зрозуміти, а де ж цей супутник зараз знаходиться. Припустимо, ось знаходиться людина на Землі. Ось тут в кількох місцях, там на різні відстані від неї знаходяться супутники GPS. Всі вони одночасно надіслали сигнал. Відповідно, той супутник, від того супутника, який знаходиться ближче до людини, сигнал дійшов першим. А потім там від наступного ще по віддаленості і так далі. Знаючи швидкість світла, тобто швидкість розповсюдження радіохвиль. Так, знаючи положення цих супутників і знаючи різницю у приходженні сигналів, ми можемо визначити свою позицію відносно цих супутників. Як мінімум три супутники. Так, три супутника для того, щоб орієнтуватись на площині, і чотири, щоб вже і орієнтація по висоті була. І просто у GPS-системах ми просто як бонусом отримуємо можливість надзвичайно точно заміряти часові проміжки. А як результат, надзвичайно точно заміряти частоту. І спеціалістам з Орізон-навігації прийшла в голову наступна ідея, що згідно теорії Ейнштейна наявність гравітації трошки змінює частоти сигналів, які проходять. Відповідно, якщо у нас на якійсь там відстані, припустимо, в пару метрів є різниця сили тяжіння, то якщо у нас будуть достатньо чутливі приймачі, вони її можуть зафіксувати. І таким чином, в теорії, ну, поки що в теорії, поки що це ніхто не зробив, якщо взяти два достатньо хороших GPS-приймача, ну, Horizon Navigation свій GPS-приймач як дуже хороший позиціонує, то можливо змусити їх працювати з такою точністю, щоб можна було через них виміряти силу притяжіння Землі і її напрям у тій чи іншій точці. Це цікавий достатньо науковий експеримент, і це суть нашого четвертого супутника. Як ви бачите, тут йде спеціальна така собі драбинка, яка розкладується. Відповідно, ось тут буде знаходитись один GPS-приймач, на іншому її кінці інший. Відповідно, чим далі ці приймачі будуть рознесені, тим більша буде точність вимірювання. Ну а п'ятий супутник – це супутник з біологічним об'єктом. Ну, про це розкажу трошки далі. Будь ласка. Розкочили? Ну, тут цей слайд показує конструкцію супутника, який буде призначений для фото-відеозйомки. Як ви бачите, тут використовується батарейний відсік, сонячні панелі, плати і камера, яка може працювати в режимі фото і в режимі відеозйомки. І тут, до речі,
ми стикнулися з одним дуже цікавим нюансом, про який ніхто, таким навіть не здогадувалися. А справа в тому, що матриці в цифрових камерах можуть працювати трошечки по-різному. Є так званий Global Shutter і Rolling Shutter. Ну, я вас зараз трошки наразив терміном, поясню, що це. Припустимо, ось у нас матриця, яка сприймає картину. Матриці, які, наприклад, використовуються в телефонах, ну і таких більш бюджетних речах, вони щитують інформацію порядково. Тобто, щитали перший рядок, передали його кудись там далі, там, наприклад, на телефон на обробку, потім почали щитувати другий рядок. Але за момент, поки вони там щитали перший рядок, другий рядок, інформація другого рядка, вже може змінитися. Ну, тому що зміниться, власне, не те, що ви знімаєте. І тепер, як ви думаєте, якщо взяти таку камеру і просто на великій швидкості проїхати біля опор моста, що буде з цими опорами? Не розміються. Де ще інше буде? Ні, ну тріщини можуть піти. Не тріщини. Вони виглядатимуть скошеними. Тому що, припустимо, ось у нас опора моста. Ми щитали перший рядок. Вона знаходиться ось тут. Поки ми починаємо щитувати другий рядок, авто з камерою змістилось, вона вже ось тут. На третьому ось тут і так далі. І в нас будуть всі опори. Оскільки у нас супутник рухається відносно землі достатньо швидко, і фокус на відстані, тобто збільшення у камери теж дуже високе, швидкість руху там буде відчутна, і там запросто може прийти цей ефект. Тому просто дійшли до того, що треба шукати камери, у яких так званий global shutter, глобальний затвор, тобто коли матриця повністю робить знімок, і після того його повністю передає вже зроблений. Ну, такі матриці здебільшого використовуються зараз ось таких будових речей в дорогих зеркалках. Наш п'ятий супутник, він, як я казав, буде використаний для біологічних дослідів. Суть його полягає в наступному. В одному з біологічних університетів України вже розробили таку собі герметичну капсулу, у якій знаходиться замкнута екосистема. І яка вже пройшла опробування на землі, тобто на автономність життєдіяльності, і її буде запущено в космос. Треба це ось чому. Перше, експерименти з рослинами проводилися також на Міжнародній космічній станції. Але на Міжнародній космічній станції їх довготривало проводити дорого, і цього ніхто не робив, наслідок того, що поки що особливо це і не треба. Друге. От, ви, думаю, знаєте, що Ілон Маск зараз досить активно пропагандує політ на Марс. Перепрошую, політ на Марс – це явно не один місяць. Відповідно, за цей не один місяць космонавтам треба щось їсти. Відповідно, треба, щоб була екосистема на кораблі, яка зможе сама себе відновлювати, яка давати кисень, та ще і щоб її можна було їсти. Ну, яка не яка, але вже їжа. І, зокрема, такі експерименти, як наш, вони є достатньо відкритими всім. І якщо у нас це вдасться, то з величезною ймовірністю ці результати будуть використані вже під час першого польоту на Марс, ну або там куди не було, під час першого далекого польоту. Ну, якщо послідувати ідею, що можна змінити середу. Ну от, в принципі, давайте просто пофантазуємо. Ну окей, середовище, в нас вже є якісь можливості, вже якісь шляхи. Які от ви шляхи бачите, щоб змінити людину? Ну, звісно, складніше. Безперечаюсь, просто зараз давайте фантазувати. Змінювати наскільки? Наприклад, закачувати йому їжу через внутрішню вену, наприклад, типу глюкози, або взагалі змінювати саму структуру людини. В смысле, генетические изменения. То есть, то, что позволит организму в космосе быть более приспособленным к космической среде. Ну, еще раз, например,
Не знаю, я пока только рассуждаю. Ну от так просто те, що в мене вималювалося, що змінити організм так, щоб, наприклад, нам саме хімічну енергію можна було отримувати не через там переробку, не через перегонку вуглецю в СО2, а просто, наприклад, якимось чином напряму від енергосистеми корабля. Ну, але давайте так прикинемо. Скільки років нам треба, щоб зробити замкнуту екосистему на кораблю? Це, ну, 10-20 років не вище. А от такі речі, як зміна тіла, аж така, я думаю, це затягнеться надовго. З експериментами і підтвердженими. Угу. Це буде довго. Ви однозначно праві. Просто це буде наступний етап. Або, можливо, придумаємо ще щось цікавіше. Ну, якщо до того часу, ну, не винайду щось так шатле, то я не виключаю це. Я бачу, що, ну, зараз тренд сучасний, що все йде до адаптації вже існуючого. Ну, тобто буде щось приблизно, ну так, ми нас, буде щось приблизно якийсь адаптивний момент. Ну, тобто, так, людина з там з такими якостями, але це адаптивне навішане на щось. Mm-hmm. Ну, якщо трохи абстрагуватися, взяти деякі фантастичні фільми, в них показують, наприклад, старі ланоси, але в них навішані там сонячні панелі, або як там «Назад у майбутнє» на старих авто, вони вже там модулі, які пересуваючись, ну, над землею. Ну, це такий от приклад. Зрозумію, такі саме. Або зараз нещодавно винахід був, що гібрид старої, якщо взяти стару камеру на плівки, пленочну, mm-hmm. і модуль, який дозволяє робити як полароїдні фотографії, моментальне фото. Відкривається кришка, ставиться цей модуль, і, ну, тобто адаптивний дуже існуючий в сучасній розробці. Mm-hmm. Ну, десь так, тут сама ідея. От приблизно, я певно, що буде так само. Ну так, от взяти, наприклад, ту ж саму так звану розумний одяг, ну це ж по суті вже є наша адаптація під умови. Тобто тіло ми не чіпаємо, але робимо якийсь прошарок, який дозволить цьому тілу, ну, більш комфортно існувати. О, я знайшов хороший приклад. Так. Є проблема космонавтів, вони деградують м'язи, деградують кістки в космосі за відсутності тяжіння. Якби це можна було змінити генетично. Ну, до речі, тут якраз от вашим способом, щоб приспособити, це зробити простіше. Тому якщо буде корабель достатньо великий, його можна розкрутити. І за рахунок дистрового прискорення отримати там щось на кшталт гравітації. Фізично реально абсолютно. Далеко розумію здоровий. Чи що? Здоровий корабель. Далеко розумію. Так. Так, ми тоді ще 300 на мою боку, далі. Так, ну, власне кажучи, ну, я так вам розповів, трохи сумбурна презентація, чесно, це використана з іншого івенту. І я зараз слухаю ваші запитання. Так? Так, а от другий супутник, ви казали, що, ну, 2 роки має тривати дослідження, а ну, як він виконує свої? Ну, я сказав би, що зараз він нормально цілком виконує, вже пройшов майже рік, як він на орбіті, тобто нормально. Ну, сподіваюся, що так і далі буде. Хоча насправді от термін життя новосупутників, він, як правило, не більше 3 років. Хоча я вам скажу, що наш перший супутник вже 5 років на орбіті, він досі живий, і з того запуска теж. В плані ми молодці, він єдиний, хто лишився в, ну, саме польоті, хто що функціонує. Так, там вже деякі відмови є. Але все одно ми маємо з ним зв'язок. Це надзвичайно круто насправді. І причому деградують вони в основі космічної радіації. А ми, ну, частково по розрахунку, частково просто розуміючи це, зробили таку структуру, де по бокам супутника з одного боку великий масивний блок антен, а з іншого масивний блок акумуляторів, які висококінетичні частинки достатньо непогано затримують. За рахунок цього такий от непоганий термін життя отримали. Тобто так, частково випадково, частково так воно і заплановано було. Так. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що раніше запускали невеликі
ракети і супутники, а маленькі, ну, наприклад, перша кабіна Гагаріна. От вона ця кабіна Гагаріна, тобто один куб розміром, от, так, вона зараз використовується як для запуску біологічного супутника. От. Скажіть, будь ласка, чи не варто, наприклад, саме прийти таким шляхом не зв'язуватись з Міжнародною космічною станцією, так? А от запускати оцей біологічний супутник, так, який зараз росіяни запускають. І його потім нашпівовувати от вашими нано-супутниками і вже цільовим призначенням певні там за програмою час випускати в космічну простір. Скажу відразу. Чи буде це дешевше і більш ефективно, ніж зв'язуватись з Міжнародною космічною системою? Чому? Тому що там же треба шалені гроші, і там тільки там 4 країни можуть платити, бо там дуже великі гроші. Скажу так. І технологічніше, і дешевше, і краще, і надійніше. Але політика. Політика. Як політику ми самі сформуємо, чому ми це? Навіщо нам зав'язуватись під чужу політику? Політика має бути наша своя. Ну, не знаю. Для досягнення мети. Для чого політика? Для досягнення мети. Я розумію, ну, тут ну, вже... Я пропоную вам співпрацю в цьому направленні. Ну, розумієте, ми перший супутник запускали. Україна запустити супутник у цей один куб, це не є проблемою. Але буде набагато дешевше, ніж... Буде. І було при першому супутнику. Ми ж його попутно на російській ракеті запускали. Але стався 14-й рік, нам зв'язки обірвали, і все. Ми не маємо права. А наша платформа ще працює чи ні? Яку саме мається? Ну, цей... Південній... Тебе південна? А, працює. Ні, я маю на увазі платформа для запуску супутників. Ну, маєте. А, і таке, так, працює. Ну, не знаю, що наші ще працюють українські, запускають зеніти і інші. Так, працює. Так, може, варто все ж таки розробити політику, обґрунтувати і запускати той достатньо, мінімально достатньо необхідний об'єм супутника, який потім може випускати нано-супутник. Розумієте? Я як інженер був би радий цьому. Але от у нас зараз така ситуація, що ну, для, треба і юристи, і політики. Я просто можу зробити те, що можу, як інженер. А на політиці, ну я звичайно випадку. Я, якщо от, мені так здається, да, що якщо зробити таку програму, да, європейську, от, я думаю, що кошти знайти, ну знайте. Я чому? Бо витрачають всі європейські країни, які приймають участь от, в космічній програмі, вони витрачають великі гроші, і там черга, я знаю, черга на 3 роки вперед, щоб попасти на цей от супутник біологічний російський. Тому ми можемо, я так думаю, спокійно це зробити і зробити конкуренцію. Мені є одне зауваження. Є українські стартапи, тут тільки починають. Вони виграли челендж, в яких невеличка система для виводу наносупутників. Тому вони близько 100 стану наступити. Я не пам'ятаю розмір конкретно. Тобто це можна зробити навіть не на державному рівні, а приватно. Це було б навіть краще. Ну тому що треба подумати. І я так думаю. І ще є програма, і українська космічна програма. Вона ж теж розробляє підхід такий, що за рахунок літаків літак проходить через стратосферу і входить в найближчу орбіту, і він може там запустити все, що завгодно, і потім повертається внутрі на Землю. Ну дивіться, на 600 кілометрів наш так супутник не запустимо. Чи що? На 600 кілометрів наш так супутник не запустимо. Ну треба подивитися. Я просто кажу, як варіант. І він же ж записаний в програмі розвитку космонавтики на території України.
Я розумію, я підтримую як інженер ці ініціативи, але те саме. Чому 15 метрів обмежити? Ну, це просто політичне рішення. По GPS? Політичне рішення просто, щоб, ну, коротше, якась терористична організація не склепала щось на колінці, не запустила в космос і на когось не навела. Ну і з фізичної точки зору, можливо, продиктовано тим, що у нас більшість літаків, ну, звичайно, громадянських, літають там на висотах 9-10 кілометрів максимум. Тобто зробили просто трошки вище цього. А якщо цей супутник вже не працює, щось не відбувається? Наприклад, він нам не відправляє дані, можливо, він там собі якось літає, а ми вже не можемо з ним зв'язатись. Ну, це питання стосовно, ну, космічного сміття. Зараз є такі директиви, ну як зараз, вони вже 10 такі, що орбіти космічним апаратом задаються так, щоб вони з часом згоріли. Зокрема, у нас супутник орбіта задана так, що через 20 років, тобто 20 років точно не пропрацює, він там спуститься на Землю зробить.